Пане Вікторе, тут поки ми з вами спілкуємося, з'являється вельми цікава інформація. Я хотів би дещо змістити акценти і поговорити вже безпосередньо про саму війну, тому що Сполучені Штати відмовилися передавати Україні польські винищувачі МіГ-29 після втручання Китаю, повідомляють про це низка засобів масової інформації. Тобто поляки з подачі Сполучених Штатів відмовилися передавати нам бойову авіацію в травні цього року після негласного втручання Китаю. Пише про це Де Спектатор з посиланням на джерело, яке близьке до КНР. Скажіть, будь ласка, я розумію, наприклад, ухвалене рішення Сполученими Штатами. Я розумію ухвалене рішення Польщею. Але, ну, що стоїть за тим, що Китай вплинув на США, аби ті вплинули на Польщу, щоб ті не передавали нам міги? Ну, дуже важка така схема. Я думаю, що, по-перше, треба дату подивитися. Так? Це був травень місяць. Травень. Мова про травень. Дуже багато часу пройшло. Дуже багато надзвичайних ситуацій відбулося. І я думаю, що, враховуючи, що зараз стоїть питання, і Великобританія почала передавати нам бойові гелікоптери, які взагалі не стояли у нас на озброєнні, я думаю, що це якраз той перший крок, а наші пілоти вже пройшли там підготовку шеститижневу. Я думаю, що ця інформація, що в Сполучених Штатах проходять підготовку пілоти-винищувачі і штурмові авіації, я думаю, що ми через певний період будемо щиро здивовані тому, що відбувається на фронті. І якщо з'являться якісь аналоги західних літаків, це буде набагато цікавіше, ніж там всі прохання Китаю. Якщо Китай щось просив, то Китай теж, до Китаю так само були якісь, напевно, прохання. Я думаю, що позиція Китаю щодо не підтримки цієї війни і певні такі прохолодні відносини Китаю і Росії, ну, чи навіть не нейтральні, а саме прохолодні. Я думаю, це один з тих варіантів, що була домовленість. Ми не передаємо ті літаки, а ви тоді тримаєте чітку нейтральну позицію. Як ви думаєте, зараз у Китаї яка позиція? От дещо незрозуміло після зустрічі Сі і Байдена, були спільні заяви, нехай вони там самі з'ясовують відносини зі Сполученими Штатами, я зараз про Китай, але який погляд у Китаю на ситуацію, на війну в Україні? Тому що, знову ж таки, дуже багато інформації, її важко перевірити, але нібито китайці скоротили імпорт нафти з Російської Федерації, чи газу, тут я також можу помилятись. Наскільки це може відповідати дійсності і про що це, в принципі, може говорити? Нам Китай не можна розглядати без Індії. От Китай і Індія – це два тих монстра, на які розраховувала дуже Росія, і з переключенням ринків збуту, і з можливістю якогось імпортного заміщення деяких речей. Так от, позиція і Індії, і Китаю – це роздратування. Вони роздратовані. Чому? Тому що дуже багато планів по виходу на якісь європейські ринки, про розвиток якихось логістичних маршрутів, про, ну, всі знають, Китай, да, він був просто... Величезні кошти були вкладені в цей так званий шовковий шлях відновлення. Він йшов трьома шляхами, в тому числі один через Україну, один через Росію. Ці потяги, які вони запускали до Європи, контейнери, все це не просто зупинилося, а це все в найближче майбутнє просто неможливо. Тобто і Китай, ну, втратив величезні кошти. Вони вкладали кошти, в тому числі, в економіку Росії, в економіку Білорусі. Вони намагалися об'єднати оцей шлях через Китай, Росію, Білорусь в Європу. Це все припинилося. Невідомо, коли це відродиться. Україна так само стала в такому, ну, дуже такому дивному, дивній позиції, тому що Одеський порт відігравав дуже значну свою позицію по перекиданню деяких товарів на Європу. І це все Китай, в першу чергу, думає про свою економічну складову. І вона
цією війною підірвана. І ті меседжі, які були, до речі, навіть висловлені на останньому засіданні Ради національної безпеки, на Раді безпеки ООН, там чітко було прозвучало: припиняйте, домовляйтеся, вирішуйте якось це питання і закривайте цей кейс.